сьогодні ми відкриваємо амбулаторію загальної практики сімейної медицини у мікрорайоні Гайок нашого міста. Пропоную ще раз поаплодувати цієї приємної нагоди. Міською радою Білої Церкви на чолі з її головою нещодавно було прийнято рішення взяти в оренду та капітально відремонтувати приміщення, перед яким ми зараз з вами знаходимося, і організувати тут амбулаторію загальної практики сімейної медицини номер 4 міського центру первинної медико-санітарної допомоги номер 1. З чим я вас ще раз вітаю, і давайте ще раз один одному поаплодуємо цієї нагоди. Ну, зараз, звичайно ж, радий надати слово нашому міському голові Геннадію Анатолійовичу Тихому. Оце називається, я би так назвав, медицина на зустріч людям. Саме головне, що ви всіх своїх лікарів будете знати в обличчя. От, ви завжди зможете їх спитати, вони будуть знати вас. І це, я думаю, це є чудово. Дійсно, мікрорайон, 5 тисяч мешканців, майже 800 дітей. І так, такий заклад, він є необхідний. Як кажеться, далі будемо продовжувати робити так, щоб дійсно мікрорайон ваш був чудовий, квітучий, і всі були задоволені жити в цьому мікрорайоні. Геннадію Анатолійовичу, дякуємо вам за сказані слова, і вашій особі дякуємо всім людям, які подарували нам сьогоднішню подію. І сьогодні знак вдячності і шани і від працівників амбулаторії, і від всіх жителів нашого Гайка. Прийміть, будь ласка, цей запашний коробай. Спасибі за ініціативи, за старання і успіхів вам в подальшому здійсненні запланованих майбутніх перемін на благо нашого міста. Звичайно ж, друзі, будь-які ініціативи в нашому місті, в області і взагалі в країні впроваджуються задля щасливого сьогодення, а в першу чергу, звичайно, заради щасливого майбутнього. Ну а наше майбутнє, воно безперечно в наших дітях. І сьогодні талановите майбутнє нашого міста прийшло привітати нас зі святом. Тож, свою творчість, друзі, з нагоди сьогоднішньої зустрічі, сьогоднішньої події, вам дарують вихованці дитячого навчального закладу «Берегиня» на чолі з завідуючою Зінаїдою Іванівною Дихтяр, музичний керівник Первишова Олена Михайлівна, вихователь Борисевич Оксана Анатоліївна. Зустрічаймо, будь ласка! Рідний край наш Україна, красна та багата. Ми малі, та всі ми друзі, ми одна родина, та найбільша наша мати – це рідненька Україна. Хоч про тебе, Україну, ми ще мало знали, та чогось серденьком щиро ми тебе кохали. Здоров'я усім, успіхів на добрі справи і всього-всього найкращого. Ну і, як уже було сказано, усіх бажаючим просимо оглянути нову поліклініку.